Програма вареників для захисників. Люди з різних міст і різних професій об'єдналися, щоб волонтерити на кухні. Вчилися стріляти та розповіли про вибухонебезпечні предмети. Волонтери українського козацтва провели вишкіл для студентів. Перше, що попросили – пензлі. Малювали на дошках ламінату та в дитячих альбомах. Харківські художники відкрили виставку в Бережанах. Шестирічний Тимур наспівує червону калину та розкатує тісто на вареники. На цю кухню він приходить разом з мамою після дитсадка. Роблю вареники. А для кого робиш вареники, Тимур? Для солдат. З Херсону. Давно. 120 років назад. Марія Ященко з сином у травні переїхали з Херсона. З того часу приходять сюди допомагати воїнам. Робити добре справи наш час дуже важливо. Знаєте. Люди, які там зараз сидять в окопах, за нас, за наше місто воюють, треба якось хоч чимось допомогти. А це Михайло Поленок, переселенець Харкова. Він готує картоплю для вареників. Каже, раніше цього не робив, але впродовж кількох місяців практики на волонтерській кухні виробив власний рецепт смачної начинки. Картопля варена вже, яка остила, її поступово я розмільчую різними для цього приборами від найпросторнішого до найдрібнішого, такого як це. Картопля становиться майже як пюре, але холодне. Я дуже собі цими варениками нагадую ті материнські, які мені робили, наприклад, в дитинстві. Тісто на волонтерській кухні замішують чоловіки. Зараз з ним працює професор Тернопільського університету Володимир Горин. Чоловік розповідає, готує тісто перед роботою, потім йде навчати студентів, а після занять повертається на кухню. Сьогодні я такий піднесеному настрій, тому що ми відкрили новий мішок муки і дуже гарне вийшло тісто, таке дуже пухке. Мені, знаєте, дуже було приємно, коли наші вареники поїхали на самий перед. Так, на нуль, на фронт, там, де солдати стояли під лиманом, звільняли лиман, йшли далі. От, і наші вареники поїхали саме туди. От, ще раніше було приємно розуміти, коли розказували, що наші вареники рятували людей в підвалах Чернігова, коли Чернігів був окупований. Вареники наші їздили в Маріуполь, тоді, коли він ще не був захоплений. І в інші міста, яких навіть ті міста, яких сьогодні навіть немає. Попасна, яка практично не залишилася, наші вареники були навіть в Попасні. Варить Галина Феник. Жінка працює кухаркою у кафе, а після цього допомагає воїнам. Каже, у день варить близько 3000 вареників. Наша робота – варити, остудити і перемастити, і сфасувати в відра. Але ми щасливі, що ми можемо хоч якось допомогти нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям. Тому що, не жаліючи свого життя, вони нас захищають. Волонтери називають себе кулінарним десантом. Вони готують для воїнів ще з квітня в кафе. Приміщення власник надає їм безкоштовно, каже організаторка кухні Леся Глинська. За цей час наліпили понад 500 000 вареників. Ми всі віримо перемогою, у нас тут такий стимул є. Ми все говоримо, якщо, дасть Бог, закінчиться війна, ми маємо накрити довгий стіл білою скатертиною. Всі поїжджатися – Харків, Краматорськ, Київ. Всі міста, які з нами тут були, хочемо разом, щоб ми святкували перемогу. На кухні кажуть, будуть працювати до перемоги. Для вареників волонтерам потрібно борошно, картопля, смалець. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Осінні канікули в школах Тернополя розпочнуться у понеділок, 31 жовтня. Про це розповів міський голова Сергій Надал. За його словами, вирішили розпочати їх на тиждень пізніше, ніж щороку, аби зекономити на опаленні. Ці канікули триватимуть тиждень. Опалення в школах, так само, як і опалення в житловому фонді, розпочнеться тоді, коли середня була температура менше, ніж 8 градусів. Зараз йде суттєве потепління. З понеділка потепління плюс 19 градусів. Включати лишні опалення для мешканців нашого міста – це є недоцільно. А школи знаходяться на одній тепловій мережі разом з житловим фондом. Тому після завершення канікул, коли буде температура падати, розпочнеться опалення сезону. В області
Місцеві ж громади спільно із навчальними закладами можуть вирішувати, коли відпускати дітей на канікули, розповів керівник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Кожен орган місцевого самоврядування спільно з тим навчальним закладом приймає самостійне рішення. Якщо ми зараз говоримо про 55 громад загалом, про місто Тернополі почули, практично всіх одна і та ж сама думка, що ми продовжуємо навчання зараз максимально, доки дозволяють погодні умови, для того, щоб не запускати опалення. Навчальний процес зараз триває, він продовжений, але буде за рахунок зимових канікул. Тобто діти зимою будуть більше знаходитись вдома. Патріотичний вишкіл організували для студентів-першокурсників медичного і технічного університетів Тернополя. Хлопці і дівчата вчилися, як поводитися зі зброєю та вибухонебезпечними предметами. Інструктор Сергій Ліпянін показує, як виглядають міни. Це все знаходиться в землі. Ми не можемо ще до сих пір закінчити з Першою світовою війною. І зараз ми маємо через 100 років маємо ще одну небезпеку. Міна ПМН сама небезпечна і в світі. Заборонена всіма конвенціями світу, але випускається в 30 країнах. Називається вона «Чорна вдова». Чому? Тому що це відрив кінцівок, людина гине від втрати крові, від відірвання кінцівок і від травматичного шоку. Принцип дії цієї міни – натискання на неї. Більше 5 кілограм. До патріотичного вишколу долучилося понад 100 студентів. Серед учасників Віктор Чижевський. Хлопець вчиться на програміста. Зараз в Україні війна, і якби знати хоча б мінімальне щось про озброєння і так далі потрібно, я вважаю, кожному. Навіть якщо війна десь там далеко зараз, на сході України, але це не означає, що вона нас не торкається. Ми ознайомлюємося з гранатами, з мінами, тобто з правилами дії, як вони працюють, чого, що з ними не можна робити. Учасники вишколу поділилися на групи. Тетяна Буценівська вчиться стрільбі. Кожна людина має знати, як користуватися зброєю. Це для своєї ж безпеки, бо не знати, що станеться на завтрашній день. Стаємо в стійку. Прицілились. Дають команду, дозволяємо, опускаємо запобіжник. Прицілили і робимо постріл. Закриваємо запобіжник, ставимо зброю. Патріотичний вишкіл організували волонтери громадської організації «Десантно-козацький рій». Діє 5 локацій, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Зокрема, передбачені лекції військових, майстер-класи волонтерів, фахівців фабрики ковальства, козацька кухня, а також виставка зброї. Ми хотіли студентам нашого першокурсника Тернопільського національного технічного університету, медичного університету показати нашу волонтерську діяльність, як працює наш логістичний центр. Це в першу чергу. Другу чергу, ви знаєте, що в нас дуже чудова виставка зброї, яка признана найкращою виставкою України. Хотілося хлопцям особливо та й дівчатам показати, що за зброя, якою воюють зараз наші хлопці зброєю. Ну а так як в нас є і своя козацька фабрика ковальства, як кується, не тільки як кується підкова, як кується наша перемога. Ну а також вони можуть постріляти і поїсти нашої безкоштовно козацької каші. Людмила Подькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставку харківських художників відкрили у Бережанському музеї Богдана Лепкого. Тут Тетяна Абрамова та Георгій Гагієв представили 50 картин з місцевими краєвидами, етюдами Раївського парку та мурами Бережанського замку. Найбільше робіт про Нараїв – село, в якому митці тимчасово проживають. Як тільки ми приїхали до Нараєву, то перші наші роботи були дитячою гуаш'ю. Це ще в Бережанах ми декілька робот зробили. Це теж оце перша, мабуть, робота. А от це вже нараївський вид і це от рай. Виїжджали з Харкова у квітні. З собою не взяли ні фарб, ні мольбертів, розповідає Тетяна. Все, що є, на тому і малювали. Якийсь папір з дитячих альбомів, от це ламінат, от це ламінат, на ламінаті ми клеїли ту з дитячого альбому, і от це ваш. Це десь знайшла стару якусь рамку, так я її обгрейдила. Найперше, що художники попросили у благодійного фонду «Карітас Бережани» – пензлики. Тоді волонтери запропонували організувати для них виставку, розповідає працівниця фонду Надія Іваненко. Люди хочуть зустрічатися,
хочуть говорити про мир, не про пейзажі, про життя, про те, що вони покинули. Це надзвичайно важливо. І на закінчення виставки Таня сказала, нас ніколи не переможуть, тому що вони ненавидять, а ми любимо. На Тернопільщині харків'яни почали розмовляти українською мовою. Тепер звикають і до нової роботи. Наприклад, цьогоріч вперше садили та збирали картоплю, каже Тетяна Абрамова. Люди дуже працьовиті. От у місцеві жителі вони трохи лінкуваті. І ми приїхали і дивимося, щось нам каже, це здається, такі миледачі. А вони виходять то на той діляночки, то на другі вже, то корову ведуть. Ми чекаємо перемогу, кожен день мріємо, коли ми повернемось додому. Але ж і ці міста, і Бережани, і Нараїв, ті люди, які нас оточують, вони за цей час наші рідні. Виставка триватиме до кінця листопада. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Вечір пам'яті розпочали піснею «Добре, коли все добре», яку написав Олександр Смик. Її виконує Олеся Сосновська разом з донькою Софією. Це для нас дуже почесна така місія. Пісня про те, вона зараз дуже актуальна. Як казав Олександр Іванович, це таке, знаєте, відчуття рідної домівки. І я дуже вдячна, що саме він нам присвятив цю пісню, дав можливість виконати. Це у нас велика честь. На вечір пам'яті прийшла тернополянка Світлана Долішна. Я прийшла на концерт з цієї нагоди, тому що Олександр Смик – це в першу чергу дуже минулого, правда, на жаль, хороший тернополянин. Це людина, яка дуже любила і піднімала українську культуру. Він був музикантом, поетом, і я дуже люблю його творчість. Ведучий вечора пам'яті друг Олександра Смика Олег Герман розповів, товаришували більше 30 років. Олександр в залі, він тут є, він з нами. Він буде слухати себе через уста інших, через звуки, які будуть дарувати йому інші. Він буде воскресати в пелюстках квітів, яку приноситимуть інші. І він постане тим Олександром, якого я знаю, якого я шаную, з яким я творив не раз. І він зостається поза вимірами часу. Одна з організаторок вечора пам'яті, дружина Олександра Смика Марія Годима, розповіла, 26 жовтня її чоловіку виповнилося б 65 років. З нагоди цієї дати організували концерт. Під час заходу виконували здебільшого твори, які написав Олександр Смик. Ми планували з Сашком цей вечір провести обов'язково. Тобто ще при житті, тоді, коли Саша був живий, ми обговорювали його, як він має відбутися, і які з нього були ідеї, побажання. Все, що я змогла, я сьогодні постаралася втілити в життя. Ми позиціонуємо те, що в майбутньому ми хочемо започаткувати фестиваль «Прем'єр-фест» і фестиваль авторської пісні, тому сьогодні, як початок, виконавці будуть співати і власні пісні. Нагадаю, Олександр Смик помер 18 травня цього року. 4 роки він очолював управління культури Тернополя, був членом національних спілок України, театральних діячів, кобзарів, журналістів, письменників, а також членом Всеукраїнської музичної спілки. На Алеї зірок у Тернополі є зірка Олександра Смика. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. 160 продуктових наборів та засобів гігієни від благодійного фонду «Карітас» отримали переселенці, які живуть на території Байковецької громади. Це крупи, макарони, борошно, консерви, розповів директор тернопільського «Карітасу» Роман Загородний. Ми вже в Байковецькій громаді, вже є втретє, привезли продуктові і гігієнічні набори за посередництвом «Карітасу» Австрії, які допомогли нам, власне, якраз закупити ті всі набори. Олександра Ястреб переїхала на Тернопільщину з 3 дітьми та чоловіком. Від серпня мешкають у селі Тарасівка Байковецької громади. Гуманітарну допомогу отримує вдруге за 1,5 місяця, каже жінка. Продукти таке давали, миючі засоби, дітям там іграшки, одяг. Важлива ця допомога, бо я маю 3 дітей, ми з чоловіком зараз ніде не працюємо, зараз тяжко. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.